Оріхів – одна із найгарячіших точок на Запорізькому напрямку. За підрахунками українських військових, у середньому щодоби у цей населений пункт прилітає понад 200 ворожих мін та снарядів. При цьому у місті залишаються мирні жителі, переважно літні люди. Як виживають під ворожим вогнем – репортаж Дениса Розенкова. Ну, ще приготують гаряче. Ну, це от розпало вже. Будинок Івана повністю зруйнований російськими снарядами. Тож чоловік майже 8 місяців тулиться у господарчій споруді без жодних умов для нормального життя. А от це всі умови. От одного діла, второї. От і все. Бутилку грію на двох кирпичах. На огні. Чоловік був тяжко поранений, коли біля нього розірвався ворожий осколково-фугасний снаряд. З лікарні повернувся із статусом людини з інвалідністю. Тепер працює столяром при місцевій Оріхівській церкві та реставрує ікони. Ззаді там, бачите, шрапнеля сталася, остановилась. Гіна, так? Щоб грітися взимку та готувати їжу, чоловік звернувся до волонтерів із проханням знайти пічку-боржуйку. Відгукнулися представники капеланського батальйону «Маріуполь». Затопиш, тут буде тепло. Саморобні буржуйки волонтери називають бандеропічками. Розвозять їх під замовлення військових та цивільних. Волонтери кажуть, головна перевага такого пристрою – мобільність. Вона, во-первых, компактна дуже. Ми зробили їх небольшими. І вона дуже удобна, як для воєнних, так і для гражданських. Везде занести, легко перенести, легко встановити. І вона така дуже-дуже толкова зроблена бандеропічка. Це велика допомога для мешканців Оріхова, які щодня потерпають від потужних ворожих обстрілів. Обстріли ведуться кожен день. Конкретні. І навіть з парашутниці кидали, взагалі. Навіть і не чуть куди, то ми подвали ховаємося, а це і не чули, чуть і не повбивало ось на днях. За підрахунками українських військових, у середньому за добу окупанти відстрілюють по Оріхову понад 200 мін та снарядів. Попри це, тут залишається близько 1000 мирних жителів, переважно пенсіонери. Не можна сказати, що ми не боїмося. Ну, ми привикли. От, ми вже знаємо, де стріляють рашисти, де стріляють наші. Це наші. Це наші ребята. Розраховують місцеві здебільшого на допомогу українських військових та волонтерів. Останні везуть до Оріхова харчі, дрова, газові балони. Оце під газ підключається. О, ну, газу не було, я крутила. І оце гріюся. Оце такі хати у нас. Майже всі тутешні живуть вірою у міцність українських збройних сил та найшвидшу перемогу. От я йду і думаю, Гітлер 4 роки йшов. Так він за 4 роки не зробив те, що Гітлер номер 2 російський зробив за 11 місяців. Ну, бумеранг ніхто не відміняв, ви знаєте. І він отак ззаду ходить. Так що кожен отримає своє. Я, во всякому случаю, ми надіємося на це. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.